Пані Людмила мешкає у приватному будинку у південному мікрорайоні понад 20 років. Каже, раніше біля річки Кабиця можна було відпочити. Тут була чиста вода, доглянута рослинність, жило багато птахів. В нинішньому стані річки жінка вважає винними людей. Недобросовісні жителі, вони не те, що вбирають, вони просто свалюють тут мусор. Місцеві жителі недобросовісні, вони не просто не прибирають, вони тут звалюють сміття. Замість того, щоб платити за вивезення сміття, влаштували тут звалище. Скільки ми тут живемо, я жодного разу не бачила, щоб якісь міські служби тут щось робили. Єдине, колись очерет прибирали. По-моєму, за 20 років двічі чистили річку. Так виглядає сьогодні річка Кабиця та її частина, що неподалік дитячої залізниці. Побутове сміття як на берегах, зарослих очеретом, так і у воді, вкритої ряскою у протоках. Сміття є й на гілках дерев, хоча подекуди є чисті ділянки та птахи. Ужасно, звісно. Особливо всі люди, грубо говоря, скидають. Жахливий, звісно, стан цієї водойми. Особливо обурює, що місцеві люди скидають сміття до цієї річки. Ми живемо там, знизу, і в нас особливо часто таке буває. Я, чесно кажучи, жодного разу тут не бачила якісь служби, якусь техніку. Ні, щоб місцеві тут прибирали, я не бачила. Чесно, ніколи не бачила, щоб жителі прибирали. Бачила тільки, як вони засмічують. Ужасне состояние, вона постійно цвіте. Жахливий стан цієї річки. Вона постійно цвіте, тхне. Даруйте, річка Смердючка, так її називають. Не засмічують її місцеві жителі. Навіть намагаються очищувати якось граблями, сітками. Можливо, з тих висотних будинків приносять сміття, але жителі приватного сектору вигрібають. Раніше все було набагато ліпше. Тут річечка була і тут. Я жодного разу не бачила тут якісь міські служби. Я отам, на горі живу, не бачила. Бачила тільки, як жителі селища вичищають. А у такому стані Кабиця у тій її частині, що розташована у південному мікрорайоні, є тільки облаштоване місце для риболовлі. Здесь люди ловили рибу, зараз риби немає. Все. Тут люди ловили рибу, зараз риби немає. Все засмічено, заросло. Отут качечки плавали, а зараз навіть води бракує в цьому водоймищі. Дуже давно тут чистили міські служби, років 10 тому, точно не скажу. Каналізацію деякі люди повиводили в річку, порушують закон. Так, 10-15 назад, якщо не більше. Так, років 10-15 тому, якщо не більше, востаннє тут намагалися навести лад. Щоб місцеві жителі викидали тут сміття, жодного разу не бачив. Перехожі, так. Було, коли місцеві самі прибирали. Місцеві отут, внизу, доволі часто виходять прибирати ці місця. Не те щодня, звісно, але раз на півроку, на рік виходять. 11 грудня 2019 року на сайті Запорізької міськради опублікували петицію щодо очищення гирла та прибережної території річки Кабиця. Вона набрала 772 голоси із необхідних 750. І на початку минулого року міська рада мала виділити понад 750 тисяч гривень на проєкт з розчищення Кабиці, керуючись програмою ревіталізації річок та інших водойм міста Запоріжжя на 2018-2028 роки. За період дії програми, тобто з 18-го року, за рахунок коштів міського бюджету, коштів охорони навколишнього природного середовища, проведена процедура оцінки впливу на довкілля та отримані позитивні висновки під заходом з розчистки річки русла Балка Суха в районі дослідної станції, розчистки русла річки Кабиця в Комунарському районі і розчистка гирлової ділянки русла Мокра Московка. Під цим об'єктом також виконані або в стадії виконання проєктно-вишукувальні роботи. У відповіді начальника управління з питань екологічної безпеки Запорізької міськради Гліба Золотарьова на інформаційний запит Суспільного вказано, що на оцінку впливу на довкілля щодо розчищення річки Кабиця буде витрачено 302 тисячі 635 гривень. Керівник басейнового управління водних ресурсів річок Приазов'я Олександр Лебідь на аналогічний запит відповів, що вартість виготовлення проєктно-кошторисної документації з розчищення гирла річки Кабиця та оцінки впливу на довкілля – 305 тисяч 700 гривень. Герман Дубінін, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.